Ви дивитесь «Перший міський». Час підбити підсумки тижня. В Україні посилили відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Частина одеських школярів повернулася за парти після канікул. А на вулиці Черняховського встановили незвичні LED-світлофори. Тиждень був дуже насиченим, і нам є про що вам розповісти. Я Віталій Мілевич, вітаю. Сьогодні говоримо про таке. У полоні сміття. На вулиці Героїв-прикордонників психічно хвора жінка роками накопичувала мотлух у своїй оселі та тримала у страху сусідів. Посилили відповідальність за жорстоке поводження із тваринами та заборонили пересувні цирки. В Україні вступив в силу оновлений зоозахисний закон. Безпека чи сумнівна урбаністика? Розбираємося, що не так з новими LED-світлофорами на вулиці Черняховського. Аби перевірити свої знання державної, Одеса долучилася до всеукраїнського написання радіодиктанту Національної єдності. У понеділок до Одеси з Туреччини прибула перша з трьох очікуваних кисневих станцій. Вона працюватиме у Валіховському корпусі інфекційної лікарні. Виробляє 50 кубометрів на годину, тобто майже 2 тонни кисню на добу. За словами мера Геннадія Труханова, другу станцію, коли вона прибуде, також мають встановити в інфекційній лікарні, а третя буде забезпечувати 8-му міську лікарню. Дві станції обеспечат потребности Валиховского корпуса, такого одного из самого большого в больнице, в котором находится 180 пациентов. Но не все они на прямом кислороде. А те точки, которые есть кислородные, 150 точек, они все сегодня в работе. Все в работе обеспечивают работу данного корпуса в инфекционной больнице. Тим часом Одеський припортовий завод запустив резервний блок розділення повітря. Це дозволить виробляти додаткові об'єми кисню, який йде на потреби лікарень. Втім, в такому режимі ОПЗ зможе працювати лише 2 тижні, адже це серйозне навантаження на систему, пояснили на заводі. Обладнання запустили 10 листопада, тож вже у п'ятницю область отримала додатковий кисень. Наразі припортовий виготовляє 6 тонн рідкого кисню на добу. Исходя из той критической ситуации, мы кратковременно запустим этот резервный блок, хотя, чтобы мы все понимали, это ненормальная работа установки, но и ситуация требует таких критических решений. З понеділка частина одеських школярів повернулася за парти після канікул. Лише 26 з початкових класів за бажанням батьків обрали дистанційку. Також у кожній школі створили окремі групи для віддаленої форми навчання, повідомили у міському департаменті освіти. А от учні середньої та старшої школи зможуть повернутися за парти лише коли 100% вчителів пройдуть вакцинацію. Поки що такий заклад в Одесі лише один. Середній показник вакцинації по галузі освіти сьогодні вже 95%. Ми дуже уважно стежимо за захворюваністю педагогічних працівників. За тиждень у нас багато що змінилось. Вийшли на роботу ті, хто хворів. 113 педагогів сьогодні в нас нараховано тих, хто хворіє на COVID-19. В Україні посилили відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Оновлений зоозахисний закон набрав чинності з 8 листопада. Тож фотобізнес та жебратство з дикими тваринами, пересувні цирки та вистави за участю чотирилапих відтепер офіційно заборонені. Порушникам загрожують підвищені штрафи або навіть кримінальна відповідальність – до 8 років позбавлення волі. Крім того, закон чітко визначив перелік пород собак, яких потрібно вигулювати лише у наморднику. Ксенія Козак продовжить тему. Налякана сторониця людей та постійно лягає на землю, наче ховаючись від небезпеки. Цю собаку волонтери привезли з села Алтестове. Вони у прямому сенсі врятували її від гибелі. Адже місцеві мешканці погрожували застрелити безпритульну тварину. В стані її, ну, це слідство поведіння людини, скажімо так. Тому що просто так, вона не дика собака. Дикарі, вони, да, вони зашугані, вони пугаються, але вони не контактні, взагалі не даються до людям. А вона ж, скоріше всього, що просто, ну, на мій взгляд, предана людям.
может быть брошена, и после всего еще и скорее всего, что разочарована в человеке, потому что животное, она и не против контакта, она не против, когда ее гладить, но она просто не верит уже. Ця історія – одна з сотень, що трапляються на Одещині щороку. І не завжди волонтери встигають вчасно, тож безпритульних тварин травмують, а деколи навіть вбивають. І такі випадки, кажуть зоозахисники, частіше трапляються саме за межами міста. Все-таки в Одессе, знаете, как-то служба работает, волонтеры работают, они сами отлавливают животных, они их стерилизуют, потом они их выпускают. В области это практически не работает. Саме тому наразі в Україні оновили зоозахисний закон та посилили відповідальність за жорстоке поводження. Зокрема, підвищили штрафи, а також ввели кримінальну відповідальність до 8 років позбавлення волі. Додатково прописали покарання за пропаганду жорстокості у відношенні тварин. Это очень важная поправка, потому что на самом деле даже просто пропаганда без каких-либо действий в отношении животного будет караться сейчас уголовным кодексом. Если ранее была ответственность за административное деяние с 18 лет, то сейчас лица с 16 лет подлежат ответственности за жестокое обращение с животным по кодексу об админправонарушениях и за правонарушение по уголовному кодексу снижение возраста до 14 лет. Крім того, в Україні заборонили фотопослуги з дикими тваринами, жебрацтво з ними та пересувні вистави і цирки. Також забороняється залишати чотирилапих у машинах, якщо на вулиці спека. Такі ситуації трапляються нерідко, і відтепер за них теж відповідатимуть за законом. Нововведення торкнулися і правил вигулу тварин. Тепер за вигул собак небезпечних порід без намордника або у непризначеному для цього місця передбачено штраф. Так само, як і за неприбрані екскременти після прогулянки. Втім, сума штрафу не надто велика – не більше 340 гривень. І, до речі, обмежитись можна лише попередженням. Аби захистити не лише собак від людей, а й навпаки, у Кабміні також затвердили список небезпечних порід. До нього увійшли понад півсотні найменувань, серед яких вівчарка, бультер'єр та ротвейлер. Ознайомитись з повним переліком можна на офіційному сайті Кабміну. Ксенія Коза, Костянтин Марченко та Андрій Митрофанов. Підсумки тижня. Перший міський. З 9 грудня в Україні розширили перелік професій, для яких обов'язкова вакцинація від ковіду. За місяць з двома дозами мають прищепитися всі працівники установ, що відносяться до центральних органів влади, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних та тих, що надають соціальні послуги. Обов'язковою вакцинація стане і для робітників підприємств, які мають стратегічно важливе значення для економіки та безпеки держави. До таких відносяться, наприклад, «Укрпошта» та «Укрзалізниця». Наша стратегія обґрунтована та логічна. Поступово запроваджуються вимоги обов'язкової вакцинації для професій, що пов'язані з великою кількістю контактів між людьми, або для виконання критично важливих для країни функцій. Аналогічні і навіть ще більш суворі вимоги встановлюють і в країнах Європейського Союзу. Наприклад, з 15 жовтня в Італії у всіх працівників, незалежно від професії, вимагають пред'явити сертифікат вакцинації. У вівторок вся країна писала радіодиктант національної єдності. Захід традиційно проводять до Дня української писемності, який припадає на 9 листопада. В Одесі для бажаючих перевірити свої знання головною локацією став старовинний зал наукової бібліотеки «Напастера». Там зібралися близько сотні учасників. На зв'язку з нашим містом була столиця бібліотеки Вернадського та хаб Академії громадського мовлення. Звідти відомий український письменник Юрій Андрухович читав текст для слухачів. Усі подробиці в репортажі Віталія Гарнова. Величезна читацька зала, якій майже два століття, старовинні світильники та аркуші з ручкою на столі кольору зеленого мармуру. Саме в таких інтер'єрах одесити долучилися до всеукраїнського радіодиктанту. Його по всій країні традиційно пишуть щороку до Дня української писемності та мови. Головна локація в Одесі – наукова бібліотека «Напастера». Серед учасників – школярі, студенти, викладачі навчальних закладів, представники діаспор. Гагаузи, проживаючи на території України, вивчають в школах український язик. В зависимости от возрастной категории, люди постарше не изучали, но мы проживаем на территории Украины. Украина – это наша родина.
надеюсь, что мы покажем достойный уровень знания нашего второго, одного из наших родных языков украинского. Цьогорічний радіодиктант єдності вже 21-й. На зв'язку з Одесою – столиця, бібліотека Вернадського та хаб Академії громадського мовлення. Звідти відомий український письменник Юрій Андрухович читає свій текст, який називається «Слідом за пам'яттю». Цей уривок – початок майбутнього нового роману Андруховича. Нгує Дін Тунг – студент з В'єтнаму. Зізнається, державну в Одесі почав вивчати нещодавно, тож вирішив перевірити свої знання. Це перший я писати дистан український. Я не розумію багато слів українських. Тому що я йду в Одеса, я живу в Одеса один рік. У проведення флешмобу корективи внесла червона зона карантину в регіоні. Усі учасники акції вакциновані або мають негативний тест на коронавірус, каже директорка бібліотеки Ірина Бірюкова. Головний читальний зал Одеської національної наукової бібліотеки вміщує 250 читачів. Але сьогодні, за умови дотримання карантинних обмежень, зокрема і дистанції, ми маємо подбати про певну кількість учасників. Ми підготували 100 місць для учасників диктанту, але в нас є можливість підключити і інші локації бібліотеки. Але нам важливо зробити це саме тут, в цьому читальному залі, який за 192 роки роботи національної книгозбірні прийняв тисячі неймовірних читачів, які зростали на текстах, в тому числі української літератури. Усі написані роботи учасників радіодиктанту перевірить спеціальна комісія. Підсумки оголосять протягом місяця. Автори робіт, що написані без помилок, отримують подарунки. Але які саме, організатори поки не розкривають. Віталій Гарнов, Карен Петіків. Підсумки тижня. Перший міський. Три тонни сміття винесли комунальники з квартири у звичайній хрущовці на вулиці Героїв-Пограничників. Жінка роками накопичувала мотло, збирала сміття на звалищах та зносила його до своєї квартири. В якийсь момент мотлоху стало так багато, що двері виявились просто завалені, і господарці довелось діставатися до оселі драбиною через балкон. Життя сусідів перетворилося на справжнє пекло. Довгий час вони не могли нічого подіяти. В цій історії є і операція по визволенню старенької мами із полону сміття, і психіатрична лікарня, і зграя голодних собак, і згадки про ядерний чемоданчик. Подробиці моторошної історії розповість Олександра Ченкова. Ось так драбиною під гавкіт собак 67-річна Вікторія кожного дня забирається до своєї оселі. Каже, замок у дверях зламаний, тому потрапити іншим чином до квартири не може. Сама ж жінка називає себе Аквою та розповідає цікаві подробиці свого життя. Я з 56-го року, кассир в партії, золотого запаса. З двох стран на каждом счете лежит 800 тонн золота. Балкон власниці оселі завалений сміттям. З нього видніються лише собаки. Сусіди кажуть, жити в цьому будинку неможливо. В повітрі страшний сморід та безліч комах. Заливали постоянно і моча, і мусор мені сипався на голову. Летом здесь невозможно. Здесь невозможно. Мы не можем взять ни внука. Дочке говорю, не приезжайте, пожалуйста. Летом так и скусали его блохи. Сусіди кажуть, жінка хвора та стоїть на обліку у психлікарні. Вона руками зносить сміття у квартиру на другому поверсі, а рік тому завела ще й собак, які з тих пір не бачать вулиці. Собак вона не кормить. Вони дуже агресивні, тому що сама ходит по контейнерам, по мусоркам, приносит, ну, все, что вы видели, балкон, вот так вот все, вот так вот. Здесь невозможно, если дверь открыть, то это все вываливается.
Вікторія живе не сама, а з братом та мамою. Стареньку вже давно ніхто не бачив, а брат працює двірником та йому частенько дістається від сестри. Мешканці цього будинку неодноразово викликали поліцію, бо їхня сусідка агресивна. Також зверталися до чиновників. Ті влітку цього року вже відбирали в неї собак та частково чистили квартиру. Втім, за деякий час тут з'явилася драбина, адже двері до оселі неможливо відкрити через кількість сміття. Принялись действовать наконец-то уже. Вызвали все организации, видите, патрульная полиция, участковые, скорая. Вызвали организацию по собаколовку. Сейчас пытаемся достать и ликвидировать эту бабушку в виде того, чтобы поместить ее в больницу. Поки власниця оселі відійшла по своїх справах, комунальники відчинили двері. Бо всередині людина, яка знаходиться у полоні сміття. До квартири неможливо потрапити через гори брухту. Усе доводиться вичищати, в тому числі через балкон. Тим часом повернулася Вікторія, чи як вона сама себе називає, Аква. А ну зайди обратно! Зайди обратно, сказала тобі! Так, а ну не трогайте! Не трогай, це мої речі всі! Це мусор! Це мої речі! Жінка у будь-який спосіб намагається повернути свої речі. Я тобі хто сказала? Далі жінка намагається зачинитися всередині. Втім, комунальники продовжують вигрібати сміття. За годину наповнили величезний КАМАЗ. Адже пожитки Акви заповнили квартиру аж до стелі. Через завали мотлоху жінку все ж вдалося вивезти. Далі медики виносять і її стареньку маму. Жінка жадібно п'є воду та каже декілька слів. Обох жінок забрала швидка. Вікторію помістять до психіатричного закладу, а старенькій матері нададуть першу медичну допомогу у лікарні. Тепер єдиний, хто залишився у квартирі – це Микола, брат Вікторії. Я нервничаю за неї, в основному за сестру, от навіть посидів немного. Діло в тому, що її отець виконував правительственне завдання. Отвечал он за военные грузы. Я могу назвать счета, где находится, ну, вернее, где находится. Это Александрия, Египет, вот четыре счета. И пятый счет – это золотой. Там на каждом счету, помимо этого всего добра, есть еще ядерный чемодан. И там, ну, понимаете, если попадет это в злые руки, я не советую. А ще Микола сумує, що служба вилову забрала до притулку двох собак. Тим часом із засміченої квартири комунальники вивезли 3 тонни сміття. Олександра Ченкова, Олександр Драглюк. Підсумки тижня. Перший міський. Мав контроль. В Одесі запустили інтерактивну мапу торговельних павільйонів. Її створили для повної інвентаризації різних вуличних об'єктів. До переліку внесуть кіоски, дитячі атракціони, літні та демонстративні майданчики. Отримати повну інформацію про них можна за допомогою спеціального QR-коду. А от якщо торговельна точка не матиме наліпки і не буде позначена на мапі, її будуть вважати незаконною та демонтують. Крім того, посадовці пообіцяли незабаром і збільшити орендні ставки. Ми зможемо суттєво спростити контроль за дотриманням законності у сфері торгівлі та викорінити такі явища, як нелегальна торгівля або розміщення торгівельних споруд без дозвільних документів. Власника танкера «Делфі» зобов'язали сплатити 16 тисяч доларів за збитки, завдані аварією. Рішення прийняв господарський суд Одеської області, задовольнивши вимоги прокуратури. Саме у 16 тисяч доларів оцінили шкоду від забруднення моря нафтопродуктами, що витікали із затонулого судна. Нагадаю, кораблетроща сталася майже 2 роки тому. Тоді Державна екоінспекція зафіксувала на місці події перевищення концентрації нафтових речовин у 157 разів. А от сам танкер прибрали з пляжу лише у вересні 2020-го.
Поліція затримала на Одещині чоловіка, який посадив на ланцюг найманого робітника. Все сталося у Білгороді-Дністровському. 49-річний місцевий мешканець запідозрив свого знайомого, якого найняв допомогти по господарству у крадіжці. Спочатку він побив помічника, а потім прикував ланцюгом до стовпа на подвір'ї. Лише за декілька годин бранцю вдалося звільнитися та покликати по допомогу. Сусіди викликали поліцію. Тепер за незаконне позбавлення волі господарю загрожує до 5 років в'язниці. Понімав, що чоловік зараз, якщо утече, то ми його більше не знайдемо. Я його просто припнув для того, щоб він не втік. Безпека чи сумнівна урбаністика? На Черняховського в рамках реконструкції з'явилися незвичні LED-світлофори. Такі в Одесі встановили вперше. Різними кольорами світяться не лише основні секції, а й стовпи, на яких вони тримаються. Чиновники кажуть, на нововведення їх надихнули колеги з Індії та впевнені, що тепер на цій вулиці стане безпечніше. А от громадські активісти вважають, що експеримент приречений на провал і не розуміють, навіщо на це було витрачати 5 мільйонів гривень. Всі подробиці в репортажі Дмитра Бермана. Ще в березні цього року мерія розпочала довгоочікуваний ремонт вулиці Черняховського. Пообіцяли оновити покриття на дорозі та тротуарах, облаштувати пандуси, а після перемовин з активістами ще й додали до проєкту велодоріжки. Але в останній момент тут з'явилося щось зовсім незвичне для Одеси. Наразі реконструкція добігає кінця. Справжньою гордістю міська влада вважає нові LED-світлофори. Міських чиновників надихнули аналогічні споруди в індійському Мумбаї. Втім, у експертів нововведення викликає багато питань. Йдеться про 6 споруд. Світяться не лише самі світлофори, а й консолі, що їх підтримують. А поруч на пішохідних переходах ще й сигнальна бруківка. На кшталт тої, що працює, наприклад, на Катерининській. Урбаністи вважають її не надто ефективною. Втім, LED-світлофори називають ще більш сумнівним рішенням. Мешканці сусідніх будівель тепер змушені жити цілодобовим неоном за вікном. А перехід дороги для пішоходів може взагалі стати більш небезпечним. Ці стовби повторюють сигнал світлофора для автомобілів. І пішоход, який буде намагатися перейти вулицю, він буде бачити великий стовп, там червоний, наприклад, і він повинен шукати маленький світлофор для пішоходів. Будуть люди плутатися, це може привести до небезпечних моментів. Експерти зазначають, встановлювати світлофори, які насамперед облегшують життя автомобілістам, не завжди погана ідея. Вони можуть бути корисними на великих магістралях та міжміських трасах, де машини їздять швидко, а пішоходи з'являються рідко. Втім, це не стосується вулиці Черняховського, де дозволена швидкість руху сягає 50 км на годину. Тож острівці безпеки та переходи, які підняли над дорогою, будуть ефективнішими, вважають спеціалісти. На самом деле на улице Черняховского, мне кажется, нет такой предрасположенности к быстрой езде. Там часто перекрестки, там каждые 200-300 метров, то есть там до скорости 100-150 особо ты и не разгонишься. Поэтому там какие-то такие особые меры безопасности не нужны. У нас единственное, что вот после нового ремонта полосы движения там стали более узкие. И это само по себе будет вынуждать водителей ехать медленнее. Вот это намного полезнее, чем светящийся светофор. Взагалі про установку світлофорів йшлося лише наприкінці жовтня, коли вони несподівано з'явилися у новому договорі з ремонту вулиці. Втім, у паперах позначено встановлення звичних конструкцій. Про світодіодні новації – ані слова. На сумнівні як естетично, так і з боку безпеки споруди мерія витратила 5 мільйонів. При тому, що сумарна вартість реконструкції вулиці – 65. Исходя из этого, можно предположить, что, скорее всего, кто-то посчитал возможным и нужным для себя продать Одесскому городскому совету неликвид, который будет в одиночестве украшать наш город. Поскольку никакими проектными решениями оснащение улиц Одессы подобными светофорными объектами не предполагалось. Кроме того, подобных решений ни депутаты городского совета, ни его исполнительные органы не применяли. Исходя из этого, могу предположить, что имеет место фактически растрата бюджетных денег на приобретение объектов, которые не были предусмотрены проектом выполнения страны. Фінальним строком завершення робіт на Черняховського спочатку значився кінець цього року. Проте за новим планом його перенесли на рік. Втім, у 2022-му роботи чомусь заплановані лише на період з серпня по грудень. Дмитро Берман, Андрій Мітрофанов та Костянтин Марченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Вакцинація на колесах. В Одесі відкрили пункт щеплення від коронавірусу у трамваї на Кінцевій на Старосінній площі. Медики хизуються, лише за перші 3 години роботи в новенькому «Одисеї» вакцинувалися 50 містян. Вимоги для бажаючих прищепитися незмінні – паспорт, ідентифікаційний код, смартфон і декларація з сімейним лікарем. Люди кажуть, головна перевага вакцинації у трамваї – швидкість. Я уже делала первую вакцину, делала первую в Харькове. Там были очень большие очереди. Здесь у нас маленькие очереди. Мы стояли, я стояла буквально минут 20. И мне уже пора. Таким був цей тиждень. Сподіваємося, що наступний принесе більше добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось вже незабаром на першому міському.